на який так чекають президент Байден, чергово вимагає від Конгресу затвердити фінансування для України. У Палаті представників усі ці дні збирають голоси під обхідною петицією, щоб винести в залу фінансовий пакет. Водночас у Сенаті з'явилися нові вимоги до України. Які саме і на якій зараз стадії збір підписів у Нижній палаті, хто і чому його гальмує, розберемося разом із нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він зараз наживо із американського конгресу. Дмитре, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, які останні новини щодо пакету допомоги? Саш, ну, з останнього, те, що зараз обговорюють у новинах, це заява президента Байдена, коли він навіть не просить, він вже вимагає від Конгресу затвердити цей пакет фінансування. Ну, справа в тому, що він приймає зараз у Вашингтоні ірландського прем'єра, і один з величезних урочистих заходів проходив якраз тут, у Капітолії. І навіть тоді, навіть під час цього візиту, все ж таки не змогли обійти тему України. Більше того, Білий Дім зараз свідомо використовує будь-яку публічну можливість, яка висвітлюється пресою, для того, щоб знову і знову тиснути на конгресменів. Ну, і хочу процитувати, що заявив американський президент. Закликаю Конгрес виконати своє завдання, повернутися до гри. Нам вдалося знайти для України ще один пакет на 300 мільйонів, але ж існує і пакет на 60 мільярдів, тому я закликаю Конгрес схвалити цей двопартійний законопроект просто зараз. Ну, що ще цікаво, це була одна з небагатьох можливостей напряму переговорити президенту Байдену і спікеру Джонсону. Справа в тому, що спікер досить сильно наполягає вийти на такий, знаєте, формат сам на сам, один на один з президентом. Втім, Білий Дім не хотів би це уговорювати в такому форматі, бо вважає, що буде занадто багато політичного піару, занадто багато говоритимуть не тільки про допомогу партнерам і допомогу Україні, а й почнеться вся республіканська, весь порядок денний, вся республіканська риторика. І тому уникають цих зустрічей, цих перемовин сам на сам. Ну, ось зараз була можливість нарешті першій і третій особі Сполученим Штатам напряму поговорити. Ну і звісно, про що вони говорили? Вони говорили про долю цього пакету і про те, що станеться, коли збереться необхідна кількість голосів під обхідною петицією. Так, є зараз цей документ. Я буквально за хвилину до ефіру перевірив. На цей момент 177 конгресменів поставили під ним свої підписи. Саш, і тобі, і нашим глядачам хочу нагадати, що якщо набереться 218 голосів, то пакет, який вже затвердив Сенат, 95 мільярдів, з них 60 українська частина, без обговорення на комітетах, де це можуть затягнути і вносити правки, позбавляючи величезної кількості повноважень спікера, який міг би це гальмувати, мають винести в зал. Ну і ось станом на зараз. Бачите, 177 із 218. На цю хвилину не вистачає ще 41 голосу, 41 підпису. Нашим глядачам може здатися, дивіться, на початку тижня це почалось. Чому так довго? Маю пояснити. Четвер і п'ятниця були неробочі, конгресмени працювали в округах. Зараз двоє вихідних, понеділок теж неробочі, конгресмени працюють в округах. Тобто наступні підписи під цією петицією з'являться лише у вівторок, тому що я тут з'ясовував процедуру. Ти не можеш дистанційно підписати. Конгресмен має особисто прийти в офіс клерка конгресового і там особисто поставити свій підпис. Тому, ну, є величезні очікування, що у вівторок збільшиться кількість підписів. Втім, всі тут розуміють, що тим не менше кількості голосів самих лише демократів не вистачає. За такими обережними попередніми оцінками, 10-12, можливо, 15 голосів республіканців потрібно. Ну, а вони не поспішають. Не поспішають з різних причин. Зокрема, не хочуть зіпсувати стосунки зі спікером, тому що вони обходять спікера. В будь-якому разі, поки що, це підписи самих лише демократів. Що можемо прогнозувати? Є два сценарії. Один максимально позитивний, один просто позитивний. Максимально позитивний – це якщо дійсно набереться необхідна кількість голосів під обхідною петицією. І таким чином, останній тиждень березня в Конгресі буде вихідний. І це питання може піти у квітень. І, в принципі, в квітні це може бути проголосоване. Президент Байден сказав, що він просто того ж дня підпише. Таким чином, ми з вами, ну, приблизно хоча б розуміємо терміни. Є менш позитивний сценарій. І спікер Джонсон, і конгресмени, які наближені до нього, зараз готують альтернативний законопроект. В ньому вони хочуть
хочуть урізати суми. І в ньому вони хочуть частину допомоги для України прописати не як гроші, які віддаються безоплатно, а як кредит. Кредит під заставу заморожених у Сполучених Штатах російських коштів. Якщо цей альтернативний законопроект з'явиться, то це, в принципі, затягне процес, тому що доведеться обговорювати два варіанти, якось розпорошиться голоси, і тому це питання теж за обережними такими оцінками може піти у травень. Ну, в будь-якому разі, я оптиміст, і був оптимістом, коли в Сенаті цей законопроект розглядався, коли казали, не вистачить голосів, пам'ятаєте, ми в ефірі говорили, що є шанси, є хороші шанси, ну, так само і з Нижньою палатою. Ще до чого треба бути готовими, то це до того, що будуть з'являтися все нові і нові вимоги від конгресменів щодо прозорості і щодо звітності у використанні американських бюджетних коштів. Давні розмови, дуже багато вони тут ходяться в конгресових кулуарах і публічно це заявляють. Ну і зараз з'явився новий законопроект, досить цікавий, від Джей Ді Венса, такого досить консервативного республіканського сенатора. Він пропонує у законопроекті зобов'язати Україну щомісячно подавати доповідь про те, як використовується американська допомога і американське озброєння. Адміністрацію Байдена зобов'язати щомісяця звітувати про це Конгресу. І прописав навіть у законопроєкті обмеження поставок, якщо або не буде звіту, або будуть проігноровані рекомендації генерального інспектора Пентагону. Це найвища посадова особа, яка контролює роботу американського міністерства оборони. Підпорядковується він не міністру оборони, а напряму президенту. Ну, іншим документом теж він з'явився. Венс пропонує провести ревізію всього ВПК Сполучених Штатів. Ну, але наскільки я розумію і наскільки я чув особисто від українських і від американських чиновників, Україна абсолютно готова до прозорості, до звітності, до гарантій використання американських коштів, навіть письмових гарантій або гарантій перших осіб топ-політиків українських. Ну і таким чином зараз всі ми чекаємо, коли з'явиться таки цей додатковий потрібний 41 підпис під обхідною петицією. А щойно це з'явиться або коли це з'явиться, ну це змінить абсолютно всю гру, тому що, як прогнозують тут і політики, і конгресмени, і дипломати, всі кажуть, якщо вдасться подолати ці бюрократичні перепони, і обхідна петиція буде прийнята, законопроект пройде в Нижню палату, пройде в зал, то, в принципі, голосів за те, щоб проголосувати за нього, за допомогу Україні і решті партнерів, має набратися. Колеги, Київ. Дякую тобі, Дмитре. Нагадаю, це був Дмитро Онопченко з Вашингтона.